Світлана бджільництвом займається 10 років. Приїхала з Воскресенська. В якості компенсації отримала 10 пакетів бджіл. К нам во двор прилетел рой. И мы после этого начали, я его поймала, муж был на работе, и после этого мы начали заниматься пчелами. Сначала 2-3 семьи, отводки по чуть-чуть поделали, и так начали заниматься. Как началась война, постоянные обстрелы, постоянные выбухи, пчелы начали, ну, от этих звуков сыпаться, слетать, и, ну, потеряли большую часть. Пасеки. Потеряли 30 где-то так. Мой сын служит и муж служит. Сын в Луганской области, а муж Бахмут. Муж обрадовался, спасибо большое, рады. Говорит, ну я так не могу получить, ну пришлось мне за него получить. У Сергія з 93 вуликів залишилось 8. Чоловік приїхав в селище Шевченкове. Коли населений пункт почали обстрілювати російські військові, виїхав. Зараз повернувся та починає оновлювати пасіку. Хто такі є пасічники? Я бросив їх і втік. Лишився живий, вони ні. Дали 20 пакетів. Пчілки, дивлюсь, добрі, крупні. Посміхаються. Бачите? Жужжать мені. Все буде добре. Написано, поки вони жужжать, світ буде. Привезу, дам трохи остить їм. Місце під них вже готове, там все готове. Стіл накритий, квіти посаджені. Будемо жити. А це в мене дівки, а там теж дівки в мене. Ми на гарем. Я туди ходжу до дівчат своїх. Вони зі мною розмовляють, вони мені посміхаються. А що ви їм говорите? Коли шкоднічають, ругаю трошки. А коли добре себе ведуть, я їх палю, їм подобається це. Вони мені жужжать, сідають на голову, на лице, гладять мене. 130 пакетів бджіл привезли із Закарпаття. Дорогу перенесли добре, говорить голова громадської організації «Всеукраїнське братство бджолярів України» Віктор Живанов. Це саме такий дуже сприятливий період перевезення, тому і обрали так. Бачите, бджілки живі і здорові. От, хоча там у їх набагато тепліше в Закарпатті. Вони виїхали, переживали, щоб їм не було тут душно. Вони такі поробили отдушини тут в стенді. А приїхали сюди, в нас плюс 4, ну їм хорошо, вони там в купу збиваються. Пакет називається «Міні-сім'я». Тут 4 рамки з бджолами і з розплодом. Ну, це діти. І обсижені бджолами. От, такий пакет пересаджується у вулик. От, ті, кого вулики зруйновані, то нададуть і вулики. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Медовий стандарт» Антон Чорний каже, ціни на бджіл виросли. Якщо до повномасштабного вторгнення пакет коштував 1200 гривень, то зараз 2500 гривень. Дуже багато бджолярів пострадало і немає того об'єму, з якими ми бджолярами працювали, ті, що були на Херсонському напрямку, Снігирівка, вони, в общем, поки пчоли пропали, вони зараз не працюють. Звісно, ми лишилися цих клієнтів, з ким ми працювали. Ну, це буде добре. Зараз хлопці відновлюються. На наступний рік, напевно, буде вже добре. 3 травня відбувся перший етап допомоги. Другим буде доставка гуманітарної допомоги у вигляді кормів для бджіл, ветеринарні препарати тощо. Третій етап – з 4 по 15 червня доставка пакетів бджіл-пасічника Миколаївщини та деяких районів Херсонщини. Гроші на придбання комах надала американська компанія Great Good Charities, говорить Віктор Живанов. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.